ты думай, хмаро синий, то ж тепер золотая весна. Чи то так ужалю в голос синий, промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вгору сумнім перелозі, буду сіяти барвисті квітки, буду сіяти квітки на морозі, буду лити на них сльози гіркі, а від сліз тих гарячих розтане. Та пора льодова і міцна! Може квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна! Я навгору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і несучи вагу ту страшную буду пісню веселу співати. Довгу нічку темну не видно, не стулю, не на хвильку очей. Все шукатиму зірку провітну, ясну владику темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи, сумати.